Напередодні Нового року дітей з особливими потребами та із сімей учасників АТО запросили на казку. Веселий настрій та солодкі подарунки подарували малечі представники одного з агропідприємств області. Подібні заходи стали доброю традицією. Чарівницею виступила директор товариства «Золотий колос». Уже котрий рік поспіль Надія Іванова організовує для дітей із Миколаївської області новорічні ранки. Сьогодні на заході були присутні близько 450 дітей. Це переважно вихованці інтернатів, дитячих будинків, дітей із сімей учасників антитерористичної операції та із обмеженими фізичними можливостями. Після перегляду вистави на малечу чекала розважальна програма з іграми та конкурсами. Де вони будуть мати можливість розказати стишки, спіти пісні, похвастатися костюмами і за це, звісно, отримати ще подарунки від Діда Мороза. Дети должны верить в доброту и чудеса, они должны на этом воспитываться, поэтому это необходимо. Новый год – это период, когда всем хочется верить в чудеса, пускай маленькие, пускай с каждым из вас случится его маленькое личное чудо. Переглянути новорічну казку запросили і учнів із місцевих шкіл. Педагогічні колективи навчальних закладів завжди підтримують таку гарну традицію. Ми дуже вдячні за підтримку. В наш сьогодні такий дуже складний час. Ми знаємо, що сьогодні такі події на Донбасі, що є люди, які на сьогоднішній день організовують таку казку, дійство для наших з вами дітей. Цього разу маленькі глядачі перенеслися у чарівний світ країни Оз. Казкова атмосфера створювала певний настрій. Думаю, буде, як завжди, дуже приємна, гарна казка. Дуже новорічний настрій, вже жду Нового року. Я сьогодні чекаю в театрі Чкалова, щоб було цікаво, що це новогодні, щоб були якісь новогодні подарунки. У мене настроєння веселе, що нас з класом вивезли на таку екскурсію. Участь у щорічному святі беруть близько тисячі дітей. Для них це гарний привід розважитися та вдосталь наїстися цукерок. Адже що для дитини Новий рік – час, коли збуваються мрії, а добрий Дід Мороз приносить подарунки під ялинку. Олена Спірьгова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.